щось винаходите, всіма силами намагаєтесь запустити власний бізнес і бренд, налагоджуєте партнерські відносини з іноземцями і в якості гаранта для безпеки залучаєте до цього банки, будьте обережні. Окрім шахрайства з-за кордону, можна потрапити у банківську пастку. Це програма «Ракурс» і ми починаємо. Біг по колу з перешкодами – саме так можна описати ситуацію, в яку потрапив миколаївський підприємець-винахідник Сергій Татарченко. Перша наша зустріч відбулась біля стін Вищого господарського суду України. Пан Сергій розповів про всі кола пекла, які йому вже довелось пройти. Ми заключили в минулому році внешньоекономічний договор на поставку товару, определеного з Китайської Народної Республіки. Ну и в качестве гаранта подключили Марфинбанк. Форма расчета у нас была покрыта безотзывный аккредитив. И в качестве гаранта был привлечен Марфинбанк, так как мы контрагента своего не знали, Китай из Китайской Народной Республики. ПАТ Марфинбанк абсолютно не выполнил свои договорные обязательства по договору, не проверил их согласно 600-х правил, которые должны были, по которым должен был проверять. И открыл деньги по поддельным документам, там явные признаки подделки документов были. Как они открыли, неизвестно. Вот мы пытаемся добиться правосудия. Спробуємо розібратися в ситуації, що перебувала судовим тяжбам. Товариство з обмеженою відповідальністю «Біона Груп» в особі директора Сергія Татарченка для завершення чергового винаходу знадобилася певна рідина, що за параметрами ціна і якість знайшлась у фірми в Китайській Народній Республіці. Пан Сергій оформлює договір з тамтешною компанією на постачання її продукції. Окрім договору між собою, задля безпеки операції, класична міжнародна практика, компанії-контрагенти укладають договори-акредитиви з місцевими банками, з китайської сторони свій, з української – Марфінбанк, аби ті стали гарантами у зовнішньоекономічних торговельних відносинах. Акредитив – це засіб безготівкового розрахунку клієнтів банку з контрагентами. Він передбачає обов'язок кредитної установи перевести на рахунок постачальника встановлену в договорі суму після відвантаження товару або виконання послуг. Акредитивна форма розрахунку – найбільш прийнятний спосіб розрахунку для господарських суб'єктів, що співпрацюють вперше та ще не впевнені у добропорядності один одного. Простими словами, це гарантія успішності проведення угоди для обох сторін. Постачальник впевнений в тому, що клієнт має гроші для оплати, а покупець, в свою чергу, захищений від втрати власних коштів. Адже гроші знаходяться у банку доти, поки постачальник не виконає всіх своїх зобов'язань. Ну, банк, коли ми заключали договір, він все чітко розписував, що вони вже дуже давно на українському ринку, що вони дуже, скажем так, большие специалисты в области морского права, морских перевозок, все знают, все сделают, там, съели собаку на этом деле, как это цитата. Вот. Но по факту видно, что абсолютно ничего не сделано и нанесен колоссальнейший огромный ущерб. За акредитивом, що був підписаний між «Біона Груп» та «Марфінбанком», останній мав перевірити конкретний пакет документів за міжнародними уніфікованими правилами UCP-600. А це три оригінали підписаного комерційного рахунку фактури, один оригінал сертифікату якості CIQ, кілька оригіналів та копій сертифікатів походження та якості і, головне, три оригінали і три копії коносаменту. Коносамент – товаророзпорядчий документ, цінний папір, що видається морським перевізником вантажу його відправнику, засвідчує прийняття вантажу до перевезення і містить зобов'язання доставити вантаж до пункту призначення і передати його одержувачу. Банк отримав пакет документів, перевірив його і відкрив гроші для китайських контрагентів. Вантаж виходить з порту відправки, гроші перераховуються в Китайську Народну Республіку. Наче стандартна угода, стандартна процедура. А ось і ні. Тут починається найцікавіше. Коли вантаж прибув до порту Одеси, виявилося, що за номером коносаменту прийшов абсолютно інший вантаж від іншої китайської фірми та для іншого замовника. Китайські партнери ТОВ «Біона Груп» безслідно зникають, прихопивши гроші української фірми, а банк не дає ніяких пояснень, як це могло статися. Обурений клієнт звернувся з позовом до суду на Марфінбанк за халатність в перевірці пакету документів.
Від початку року тривають суди товариства з обмеженою відповідальністю Біона Груп проти публічного акціонерного товариства «Марфінбанк». Першу інстанцію Господарський суд Одеської області позивач програв. Апеляція також не дала бажаних результатів. Колегія суддів підтримала рішення на користь «Марфінбанку». Ми в корні не согласні з цими рішеннями, і тому знаходимося тут і подали Вищий господарський суд касаційну скаргу на рішення першої і другої інстанції. По нашому мненню, суди повністю куплені під «Марфінбанком», так як йому грозить лишення ліцензії і огромний штраф. Поэтому последние у нас надежды добиться правосуддя в українських судах – это Вищий господарський суд. Зазвичай судові засідання у Вищому господарському суді відбуваються швидко – 10-15 хвилин на кожну справу. Адже касаційна інстанція не досліджує чи збирає докази в матеріали справи, а лише перевіряє застосування норм процесуального та матеріального права, тобто законність рішень попередніх інстанцій. Та й тут знову все пішло шкереберть. Судове засідання з'явився лише керівник товариства з обмеженою відповідальністю Біона Груп та Ташенко. Хоча на місці відповідача сидів представник банку, але, як виявилося, адвокат «Марфінбанку», збираючись на засідання, забув не тільки документ, що дозволяє їй представляти фінансову установу, а й особисте адвокатське посвідчення. На сьогодні ми закінчуємо судове засідання. Ви отримаєте ухвалу. Це буде на 3 серпня, а час буде назначений тут. Представник будемо з адвокатським. На наступне засідання представляти інтереси відповідача приїхала вже більш організована адвокатеса Олена Лапінська, хоча від будь-яких коментарів відмовилась. Я не уповноважена моїм довірителям давати будь-які коментарі або інтерв'ю, тому раджу звернутися до мого довірителя. Дякую за розуміння. А хто саме він? Можете представити саме? Публічне акціонерне товариство «Марфінбанк» – мій довіритель. Раджу звернутися до нього. З повноцінною появою другої сторони справа пішла швидше. Колегія суддів вислухала аргументи обох сторін та винесла вердикт – скасувати рішення попередніх двох інстанцій та повернути справу на розгляд до першої інстанції. Вважаю, що сьогоднішнє рішення Вищого господарського суду абсолютно правомірне, оскільки судами попередніх інстанцій не було досліджено всіх документів та не надана їм правова оцінка. Маю на впевненість в тому, що можливо, вже на цей раз суди попередніх інстанцій розглянуть всі документи і нададуть вірну правову оцінку. І знову повернулися туди, звідки починали. А які саме документи не були докладно вивчені одеськими, господарським та апеляційним судами? І в чому, на думку позивача, була помилка банку? Згідно з міжнародними уніфікованими правилами UCP-600, на чому і наполягає банк, перевірка мала проходити виключно візуальна та кількісна. Банк не повинен перевіряти всі графи, вони повинні бути заповнені. Але що там заповнено, банк це не повинен перевіряти у відповідності до міжнародних правил. У всіх нормативних документах зазначена саме цей обов'язок банку за зовнішніми ознаками перевірити пакет документів. Тобто співробітники установи мали перевірити кілька документів та копій і по факту все. А ось постанова правління Національного банку України номер 22 від 21 січня 2014 року говорить про інше. Пункт 8.21. Виконуючий банк ретельно перевіряє подані бенефіціаром документи щодо дотримання всіх умов акредитива і в разі порушення хоча б однієї з умов не проводить виплати за акредитивом, про що інформує бенефіціара, і надсилає повідомлення до банку-емітента для отримання згоди на оплату документів з розбіжностями. Він должен був перевірити, ідентифікуватися, власне, міжнародних правил 600, должен був ідентифікувати підписи на Коносаменте, ідентифікувати фірму перевозчика, яка зазначена в Коносаменте. Це основний документ транспортний. Він це всього не зробив. Наступна заява представника банку взагалі викликає, м'яко кажучи, подив. Повинен документ мати назву таку, як повинен. Коносамент, на ньому повинно бути написано, що це коносамент. Оригінал, повинно бути написано, що це оригінал.
сертифікат якості або інвойс, на ньому повинно бути написано, що цей інвойс приймати документ, на якому навіть не написано коносану. На деяких документах повинні бути підписи та печатки у відповідних графах. Оце і є стандарт перевірки. Тобто будь-який папір будь-якої якості, на якому написано коносамент і оригінал, що має підпис та печатку, може вважатися цінним папером? Якщо все ж таки вірити на слово Марфінбанку, що перевірка документів здійснюється виключно оглядова, то копія документу має все одно відповідати документу. І вже тут бачимо нестиковку. Якщо ми візьмемо ось це страховий поліс копія, і страховий поліс оригінал не відповідає один одному. У оригіналі ми бачимо, текст тут також надрукований, у копії ми бачимо лише штамп. Ще один приклад – зовнішній вигляд документу. У світі не існує уніфікованих правил щодо зовнішнього вигляду бланків компаній-перевізників. Єдиним залишається їх зміст. В даному конкретному випадку перевезеннями займалася міжнародна компанія з багаторічним досвідом CMA-CGM. І оскільки UCP-600 вимагають ідентифікації перевізника, унікальні риси його офіційного бланку коносаменту вкрай важливі. У оригіналів бланків даної компанії є голографічна лента, тут защита, ну, один із признаків, один із принципів защити. Також у кожної бумажки йде свій сквозний серійний номер. Нету двох бумажок з одним і тим же номером. А тут, на цьому документі, взагалі нет ніяких голограм, ні номерів взагалі. Це просто бумага, розпечатана на принтері. За правилами UCP-600 обов'язково має бути підпис уповноваженої особи, а саме або капітана судна, або агента, або представника фірми, що безпосередньо займається відвантаженням товару. Це, власне, от стаття 20, в частності, от вона є, вона говорить про те, що крім наличия підписи, наличия для виконання повністю цієї статті, наличия підписи недостатньо, повинна відбуватися її ідентифікація. Ці правила не обмежують банк, конкретно не ограничують методом ідентифікації. У нашому випадку оригінал коносаменту підписаний. Але цей підпис взагалі важко назвати будь-яким підписом, оскільки це одна хвиляста лінія. Не зрозуміло, чи це агент, чи це капітан корабля підписав, чи будь-яка інша посадова особа будь-якої чи суб'єкта господарської діяльності. На новому колі судового пекла сторона позивача надала суду приклад подібної ситуації між українською фірмою та банком, що розглядалося господарським судом Донецької області у 2008 році. Пройшла всі три інстанції, і всі три, в тому числі і Вищий господарський суд України, підтвердили вину банку. На останньому засіданні представник Марфінбанку запевнила суд, що справа, на яку посилаються позивачі, знову відкрита. Мені, на жаль, невідома повна доля цього процесу, але останнє, що я знаю за цим процесом, після касаційної інстанції, де позивач каже, поставлена крапка в цій справі, вона не поставлена. Банк звернувся, от, на жаль, я не можу відслідити саме тому, що змінилися номер справи, змінився, тому що банк після касації звернувся до Верховного суду за нововиявленими обставинами в цій справі. А саме, теж аналогічна ситуація, було відкрите кримінальне провадження в цій справі і виявлені кримінальні дії третіх осіб. І саме за цими нововиявленими обставинами банк звернувся до Верховного суду. І ця справа переглядалася за нововиявленими обставинами. Але так як номер був змінений, я не можу відслідкуватися, чим воно закінчилось. Представник позивача повністю заперечує слова другої сторони. Коли першочергово суб'єкт господарської діяльності звертається з позовною заявою, номер справи присвоюється саме позовній заяві. От як тільки зайшла позовна заява, відразу присвоюється номер. І вже потім з цим номером справа йде по всім інстанціям. Наприклад, якби так як
говорить представник Марфінбанку, справа переглядалася за нововиявленими обставинами, то номер би не змінювався. Було б чітко номер такий-то, ну, наприклад, у нашому випадку це номер 44/363, далі б стояв би знову дріб і було б написано новий розгляд, тобто НР, наприклад, або нововиявлені обставини. Такої справи в реєстрі не існує. Єдиний державний реєстр судових рішень підтверджує слова пані Людмили. За номером справи та іншими уточненнями існує лише одна така справа. Розглядалася Донецькими господарським та апеляційним судами, дійшла до Вищого господарського суду, який виніс остаточний вердикт, як і попередні інстанції, банк винен. Жодних нових звернень ані за номером справи, ані за іменами суб'єктів господарювання, що брали участь у процесі, до Верховного суду України немає. Щодо української банківської системи загалом, ми звернулися до В'ячеслава Садовничого, головного редактора інтернет-видання «Фінансовий клуб», основним профілом якого є фінанси, економіка та аналітика. Вітаю, пане В'ячеславе. Добрий вечір, Катерина. Наскільки ефективна на даний час банківська система України? За останні 3 роки збанкрутувала половина банківської системи, проте не можна вважати, що на ринку залишились лише найнадійніші банки. Серед діючих установ іноді трапляються банки, співробітники яких можуть проявляти службову недбалість чи навіть брати участь в сумнівних оборудках. Проте Національний банк постійно посилює вимоги до банків і штрафує їх за невиконання чинного законодавства. Тому є надія, що подібних прикрих випадків конфліктів між банками та клієнтами буде траплятися все менше. На вашу думку, наскільки безпечно на даний час українським фірмам виходити на зовнішні ринки? Звісно, бізнесу безпечніше працювати лише з перевіреними контрагентами. Проте, якщо він хоче вийти на нові зовнішні ринки, знайти нових покупців чи постачальників, необхідно ризикувати. А кредитиви та банківські гарантії є звичайним і популярним інструментом зменшення бізнес-ризиків. Проте, коли виникають конфліктні ситуації, їх міг би вирішити суд, справедливе рішення якого в Україні визиває сумніви. Страхування подібних ризиків також є альтернативою, хоча не усі бізнесмени хочуть витрачати додаткові кошти. І останнє запитання. Скільки банків на даний час працює в Україні і скільки з них можуть гарантувати безпеку своїм юридичним клієнтам в зовнішньоекономічних відносинах? Найнадійнішими банками в Україні вважаються банки з державним капіталом і банки з іноземних банківських груп. А таких основ в Україні приблизно 1/3 від усіх банків. Це найбільші банки, бо на них припадає 87% усіх активів банківської системи. Проте не усі банки з іноземним капіталом 100% гарантують, що не буде прикритих випадків, оскільки банк із вашої історії теж мав іноземний капітал. Проте це не запобігло конфлікту, який не зміг вирішити суд. Тому, коли ви обираєте банк для зовнішніх торгівельних операцій, необхідно дивитися, як давно він працює на ринку кредитів, чи є він спеціалізованим банком для зовнішніх торгівельних операцій, наприклад, як серед державних банків спеціалізуються на цьому Корексімбанк, а серед банків з іноземним капіталом значний досвід мають банки з австрійським, французьким чи німецьким капіталом. Також потрібно дивитися на репутацію банків, чи були в нього конфлікти із клієнтами в минулому, які в нього контрагенти та банки-кореспонденти на західних ринках. Потрібно увесь комплекс факторів об'єднати для того, щоб визначити справді надійний банк. Дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Дякую. До побачення. Що ж, судові процеси товариства з обмеженою відповідальністю Біона Груп проти публічного акціонерного товариства Марфінбанк ще тривають. І чим все завершиться, поки що невідомо. Не хотілося б, щоб подібні випадки і надалі гальмували розвиток українського бізнесу. Це була програма «Ракурс». Бережіть себе та свої фінанси. На все добре!